Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче, під час Великого посту служиться літургія напередосвячених дарів. Як вона виникла і що означає? Саме найважливіше зрозуміти, що літургія напередосвячених дарів виникла з потреби. Потреби того, що в часі посту літургія Івана Златоустого або Василія Великого вважалися занадто святковими і урочистими і не підходили під той постний характер повсякденних днів Великого посту. Тому була укладена літургія предосвячених дарів, на якій кожна людина, яка бажала не переривати ту єдність з Євхаристійним Ісусом, мала можливість причаститися. І, власне, тексти цієї літургії предосвячених дарів допомагають людині глибше зрозуміти любов Божу, цінність посту і важливість присутності Бога у її житті.